У православних та греко-католиків розпочинається найсуворіший Великий піст. Він триватиме 48 днів до Великодня, тобто цього року до 7 квітня. У цей період виряни не вживають м'яса, риби, яєць, молочних продуктів та алкоголю. Дні найсуворішого утримання – понеділок, середа та п'ятниця. До речі, про користь посту говорять і медики. Мовляв, дієта після зими – це непоганий шанс очистити організм та скинути вагу. Проте найголовніше – це духовне очищення.